Що ж, так і прийдеться знімати відоси. Сьогодні я хочу вам розповісти про своє малювання під час війни і про те, як я переходила на Ibis Paint на телефоні. Коли я виїжджала з Києва, по-перше, я не думала, що це буде надовго. По-друге, я розуміла, що якщо прийдеться довго йти пішки, я не зможу тягнути за собою важкі валізи, ще й оцю коняку. Тому я взяла тільки найнеобхідніше – гроші, документи, телефон, зарядку, трохи одягу і ще закинула скетчбук. І це було єдине, що я взяла з малювання. Тому що це не просто скетчбук, це все моє життя в одній книжці. Я вела його як щоденник. До речі, дуже класнючий скетчбук українського виробництва. Давайте підтримувати малий бізнес і економіку нашої країни. Якщо ви шукали скетчбук, зверніть увагу. Та тут Ісус скаче на динозаврі, що вам ще треба? А коли я вже опинилася в безпеці, я зрозуміла, що мені тут абсолютно нема чого робити. І щоб зайняти себе хоч чимось, я почала вчити чеську мову, а також скачала на телефон Ibis. Мене раніше просили зняти відос про малювання на телефоні, огляд програм, стилусів і так далі. Але мені настільки це здавалось далеким від мене. Зараз швиденько перевзулася. Так от, Ibis. Якщо ви вже знайомі з програмами для малювання, то розберетесь швиденько. Все доволі інтуїтивно. Все, що треба під рукою, ще й є бісячі підказки, де що, які заважають малювати. Але, мабуть, для тих, хто не шарить, і це їх перша подібна програма, буде корисно. Та й, скоріш за все, їх можна якось вимкнути, просто я не допетрила. Я спробувала малювати руками, пальцями. Думала, вони в мене відваляться. Я намалювала одну картинку, ось цю, і вирішила, що з мене досить. Але мені таки хотілося малювати, бо біль я завжди проживала через малювання. В мене є ціла купа у тих малюнків, намальованих в періоди найбільшого болю, суму і розпачу. Це допомагає зрозуміти свою емоцію, прожити її і через творчість вивільнити. Я наче дістаю ту емоцію з себе і залишаю її на папері, і мені стає набагато легше. Тому зараз, коли відбуваються такі події, мені конче потрібно було кудись дівати ці емоції, і я не дуже звикла і не дуже вмію проживати їх інакше. І хоча традиційне малювання я не дуже люблю, що робити? Зовсім не малювати не можу, а на телефоні не йде. Вирішила я знайти художній магазин і купити хоча б олівчики чи чогось для малювання. Знайшла. Тут в художньому магазинчику живуть котики. Просто ходять по магазину, лазять по поличках, сплять на вітрині на сонечку. Я купила олівчики. Насправді це забагато, мені би 3 вистачило. Але поштучно вони продавалися ззаду, за спиною продавщині, за касою. І я не придумала, якою мовою їх можна попросити, тому просто купила цілу коробку. Також пензлі, акварельний папір, акварель. Знов-таки це забагато, 24 кольори, але менше я не знайшла. І трохи акварельних олівчиків, теплих і холодних, я такими роблю скетчі. Після цього я почала згадувати, що таки робити з тою фарбою, бо останнього разу тримала її в руках в універі. Потім мені хтось у коментарях порадив купити стілус для телефону, навіть найдешевший, бо то буде краще, ніж пальці. І я знову загорілась ідеєю спробувати малювати на телефоні, вже із стілусом. Я не дуже згодна, що будь-який, навіть найдешевший, буде краще, аніж пальці, тому я взяла не найдешевший. Отака от штука коштувала 600 крон, це десь 790 гривень. Мене, по-перше, винесло з того, що тут ця штука називається дотикова тушка. По-друге, було доволі важко знайти тушку, яка б мала тоненький кінчик, бо більшість з них мають кінчик дуже товстий і при цьому не мають натиску. Тому, на мою думку, вони б не дуже сильно відрізнялися від пальців. Ця штука має тоненький кінчик, 1024 рівні натиску, заряджається від USB, в принципі, жити можна. Хоча для мене, як для людини, яка звикла малювати на 6000 рівнях натиску, це, звісно, цікавий досвід. Потрібен трохи час, щоб звикнути. Нею я вже намалювала наступні роботи. Дуже круто йдуть скетчі, бо я знайшла в програмі олівчик і вже надто файна в нього текстура. А от щось більш повноцінне малювати поки не виходить. Мені дуже складно на такому маленькому екрані працювати з деталізацією і робити все акуратненько. Мені на великому екрані це складно, а тут то тим паче.
Отже, мої враження. Плюси – можна малювати під час війни. Дуже зручно автоматично записує спідпейнти, це прям кайф. Навіть якщо ви нікуди їх не постите, а чого ви їх нікуди не постите? Могли б взагалі-то, але в будь-якому випадку навіть просто для себе глянути на свій процес із сторони доволі корисно. Прикольний пензлик, імітуючий олівець. В принципі, є всі функції, якими я користуюся в фотошопі, і працюють вони всі непогано. Тішить, що платний контент можна на час отримати безкоштовно, подивившись рекламу. Це зручно для таких бомжар, як я, які не можуть нічого купувати. Мінуси. Маленький екран, дуже маленький екран. Також я все ніяк не можу знайти, де там виділення не через ласо, а прямокутником, і чи є воно взагалі. І ще в мене лінія ведеться не там, де стілус торкається екрану, не знаю, чи можна це якось відкалібрувати, чи я й надалі буду мучитись. Чи, як бачите, я трохи змінила підхід до малювання, техніку, і тепер малюю такими наче маленькими штрихами, бо так, як я малювала раніше, в мене тут не виходить. Також в ібісі неможливо працювати. Можна малювати просто для себе, чим я й займаюся, але я вже скучила за роботою і повернутися до неї наразі не можу. В принципі, якщо розглядати таке малювання в звичайному мирному житті, я б, можливо, залишила цей варіант для якихось скетчів на природі чи в дорозі, якщо немає грошей на iPad з Procreate. Ібіс реально класнюча програма, але сам факт малювання на телефоні – це дуже незручно. Звісно, до всього можна звикнути, але нащо? До речі, в мене почали боліти очі після довгого малювання на маленькому екранчику. На компі такого не було. Ну і ще я сиджу скручена в 3 погибелі над тим телефоном, але в принципі за компом я сиджу так само, тому не буду відносити це до мінусів. В будь-якому випадку досвід цікавий. Поки продовжую так малювати, бо не маю вибору. Також з'явилось бажання спробувати iPad, але не маю грошей. Я ще багато чого не знаю про цю програму, тому якщо ви в курсі якихось особливостей лайфхаків, діліться. Також розказуйте, як ваші справи, як ваше малювання, чи малюєте зараз взагалі і чи користуєтесь ібісом. Знаєте, я в мирний час не завжди хотіла малювати. Часто не було натхнення, бажання чи ще чогось, хоча була можливість. А зараз дуже сильно навпаки. Можливості немає, матеріалів немає. А я мучуюся із цим ібісом. Але я хочу малювати, і я малюю. Я знаю, що зараз люди, художники, поділились трохи на 2 групи. Є люди, яких переповнює натхнення, які дуже багато малюють, які малюють на тему війни, які малюють свій біль, які малюють якісь українські мотиви. А є люди, які не можуть навіть пензля взяти до рук через стрес, апатію, якісь депресивні настрої. То до кого відноситесь ви? Я можу сказати, що перший час через апатію та депресивні настрої я не могла знімати відоси, але малювати мені хотілося завжди.